To přijíždali průmyslovým porádkom zabírat do kolhospu. To navíc naši mama, to že byla sestra malá, bo mama vyšla za druhý zámuž. І мали сестру малу. Коли мати, в якому році? Вже по війні десь По вийшли? війні вже прийшла посмертна картка по татові, і вже дядьків поховали, що вже нема. А вони були, я мала 12 літ, і там на полі обидві, ну та й біда. А тато, той другий, я казала тату, бо казали мені так казати, я казала, бо я свого не пам'ятала. То вони прийшли за 7 літ з війни, і мали осколки в грудях, і зараз тато помер. Так, що мамі не довелося, тільки одну сестру мали. Я зісталася, мала 2 роки третій, а вона то таки на 2 роки. І як прийшли туди на поле до нас, то та сестра була маленька, то прийшли, маму забрали, я стала кричати, бо дитина маленька, а маму беруть з хати. Не бійся, бо вона підпише заяву до колгоспу, будете мати готовий хліб, буде готовий все, не треба буде молотити, не треба буде жати. О, таке обіцювали і так казали, але підписали, підписували так примусовим порядком. Ну то так було, що казали там, вже попідписувалися, то контору розвалили, то те, отаке робилося. А А в якому році вас тут зав'язували колгосп? 49-му. І щоб мучили по цілому селі людей, щоб йшли, бо не хотіли? Щоб то вже люди вже йшли самі. Люди вже підписувалися. Зразу примусовим порядком. А потім вже підписувалися самі, позабирали поля, ще були ті бенди посіяні, так те поле, то пшениці, то з ячменем, то з картохами, позабирали все до колгоспу, не мають права і все. А хто тут був першим головою колгоспу, як зав'язувалося? А першим був Волянік. Волянік був головою колгоспу. І то таке було, що був такого. Тут твій день був колгосп на шляхті, другий на стеклівці, третій за церквою, четвертій на Ізамівці. То було тільки, що вулиця, то колгосп. То таке було.